хочеться подивитись. Вітаємо вас з Майдану. Вітаю, представтесь, будь ласка. Мацьковський Руслав, Бережанщина. Щось маєте сказати народу України? Так, я маю щось сказати. Я вам тако скажу. 3 тижні назад я був в колективі, і коли ще не було, не говорилося, що не буде підписано асоціації, і ми, хлопці, говорять, як ти думаєш, що буде далі? Я кажу, асоціація, на жаль, не буде підписана. Він каже, чому? Кажу, тому що не буде підписана, це не ця влада, яка може підписати. А що буде, каже, далі? Мій прогноз каже, далі буде революція. А що буде далі? А далі прізвище Януковича зникне в нашій країні. Навіть якщо може, навіть не наш той президент має прізвище Янукович, людина зовсім інша, мені буде стидно носити. І цей час наближається. Чим швидше, я думаю, чим швидше наближається, що прізвище Януковича зникне. Не буде ні Вікторів, ні Олександрів, ніяких там, ну взагалі, це буде стидно, соромно носити прізвище Янукович. І це мій прогноз. І він наближається. Дякую вам за такий прогноз.